Українські захисники щодня дають відсіч ворогу та роблять усе можливе, аби наблизити перемогу. А наше завдання – підтримувати їх, зокрема й фінансово. Ворог повністю перемагає у небі, майже 100% контролює небо. Сьогодні прохання від артилеристів – це навіси для захисту нашої арти. Також є прохання від наших земляків із 79-ї бригади, які зараз перебувають безпосередньо на лінії зіткнення. Є потреба у двох окопних ребах, адже ворожі дрони регулярно завдають ударів по наших позиціях. Звертаються за допомогою і військові з 95-ї бригади. Можливо, у когось стоїть на дачі, можливо, у когось на підприємстві, можливо, у когось підприємців. Є контейнери, прості контейнери, 6-метрові. Сьогодні з допомогою цих контейнерів 95-та бригада просить, їм потрібно терміново копатись і в ці контейнери зробити пункти керування. Також 72-га бригада просить про допомогу в зборі коштів на дрони та спорядження. Крім цього, 72-га бригада, теж наші земляки, теж наші хлопці прохають у придбанні FPV-дронів, амуніції захисту, тому теж прохання, кого є можливість, приєднуйтесь, допомагайте. На екрані зображені номери карток, на які можна задонатити. Для більш докладної інформації звертайтесь за номерами, що бачите перед собою. Єднаємося, допомагаємо і підтримуємо ЗСУ. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.